Руслан Музичук зараз приєднується до нашого ефіру. Це речник Національної гвардії України. Пане Руслане, доброго вам ранку. Вітаємо. Добрий ранок, слава Україні. Героям слава. Пане Руслане, ну бачимо ми зведення Генштабу про те, що наступальні дії окупантів, вони не зменшуються в своїй динаміці. Зокрема, що зараз відбувається на тих напрямках, де діє Національна гвардія України, зокрема на Сході і Харківщині в тому числі? Протягом цієї доби бачимо, що ворог намагався підтримувати високу інтенсивність дій по лінії фронту, зокрема це східні напрямки. Відбулося більше 130 боєзіткнень в загальному, і найактивніше, де ворог намагався діяти, це Покровський напрямок, звичайно, Турецький, також Курахівський напрямок, і ті спроби штурмів наших позицій, спроби витіснити сили оборони, які мали місце і на Харківщині, зокрема за підтримки авіації. Бачимо, що противник намагається проводити штурми, намагається атакувати позиції українських сил оборони в районі Вовчанська і Тихого. Тут на Харківському напрямку, відповідно, досить також висока активність ворожої авіації, що стосується саме застосування КАБів. І те саме ворог активно намагається застосовувати авіацію на Покровському напрямку і на Турецькому для того, аби наносити вогневе ураження, руйнувати позиції, робити їх непридатними для того, аби пробувати здійснювати подальші штурмові дії. Разом з тим, в районах відповідальності, де виконують завдання підрозділи Національної гвардії, по східних напрямках відбито 14 атак противника. Підрозділи Нацгвардії свої позиції утримали. Що стосується півдня, то ворог тут проводить відносно бойові дії невисокої інтенсивності. Протягом цієї доби в районі відповідальності наших бригад було одне боєзіткнення. Ну і, звичайно, досить активно противник застосовує FPV-дрони, це і по південних напрямках. І що стосується відео, яке ми бачили, дійсно, що зараз головна задача також це виявляти позиції, місця скупчення, також склади з боєкомплектами особового складу противника для того, аби завчасно наносити туди удари, аби їх знищувати. І, по суті, ця робота проводиться досить ефективно. Зокрема, протягом цієї доби гвардійці по лінії фронту виявили 7 місць скупчення особового складу і нанесли туди ураження. І також знищено 3 польові склади БК, що, по суті, не дає противнику використовувати, наприклад, ті ж самі артилерійські удари з високою ефективністю, тому що це дуже порушує його логістику і особливо, що стосується напрямків, які є, де ворог концентрує свої головні зусилля, то, звичайно, і контрбатарейна боротьба, і знищення порушення логістики – це також серед головних задач, разом із тим, як і відбиття безпосередньо штурмів. Великим доповненням для наших військових і, зокрема, для Національної гвардії України є отримані нещодавно партія бронемашин «Новатор-2». Вони, власне, обладнані засобами радіоелектронної боротьби. Це дуже важливо, хочу зауважити на цьому, тому що будь-яка техніка, яку отримують наші військові, вони вміють вправно її застосовувати. І тут хотіла би, щоб ви пояснили, наскільки можна це розголошувати. Пане Руслане, що це за бронемашини і чим вони доповнять нашу бойову силу, зокрема, силу нацгвардійців? Перше головне завдання – це, звичайно, переміщення особового складу. І дійсно, зараз «Новатор-2», зокрема, це бронемашина, яка була вже, скажімо так, спроєктована із доповненнями, врахуванням того досвіду, який мають наші військовослужбовці, виконуючи завдання, тобто безпосередньо там, де вони використовували ці машини, які виникали, скажімо так, і труднощі, які плюси і мінуси, і вже ця машина, вона спроєктована саме з урахуванням, скажімо так, і бронезахисту, і з можливістю встановлення необхідних бойових модулів. І, звичайно, це, що стосується безпосередньо зараз засобів РЕБ, тому що будь-яка техніка поблизу лінії фронту, вона не стійка без захисту, зокрема, від FPV-дронів. І саме для цього на такі машини встановлюються засоби РЕБ. Звичайно, що особливості їх застосування, самих цих засобів, ми говорити на широкий загал не можемо, проте вони змінюються і нарощуються, і саме
скажімо так, широкий спектр застосування таких засобів, скажімо так, можливість приглушення частот високого діапазону, вона дає змогу застосовувати цю машину ефективно. І, зокрема, це і Харківщина, і що стосується навіть виконання певних штурмових дій нашими бригадами, що стосується ведення боїв поблизу урбанізованої місцевості. Дуже дякуємо. Пане Руслане, так, ми вам надзвичайно вдячні. Речник Національної гвардії України був з нами на прямому зв'язку, Руслан Музичук.